Бактип, снова я, звала Лиза, и сегодня мана от стирка книг. Не, нас правда только одна. Яка? Ася, вам зараз розповім. Але зараз я вам покажу. Наприклад, оцю. І в мене зараз нема першої. Ось іще. Я, наприклад, і цей. Це поверхові будинки на дереві. Ось. Ілюстратор. Та. Письменник написали книгу, як вони двоє головних персонажів. Ось автор. Ось ілюстратор. А ще... Інколи участвує ця дівчинка. Ось. Так, я прочитала 52 поверха на 52 поверховий будинок на дереві. Ось. Мені ще залишилось ця і ця. Ось. Петік вже усі прочитав. Анжеліна почала тільки оцю. Ось. Вступ. Ось, вони вже зробили. Ось бачите? Наприклад, знищувач кавунів. Жонглював кімнату, де жонглюють, знаєте, чим? Бензопилами. Така, ти попав в якусь гру, виглядає, як попав в якусь гру, де ти можеш сам зробити собі піцу, яку захочеш. Оцей поверх, де можна робити піцу, яку ти захочеш. Ось. Це, наприклад, кімната, де вони запускають морквину з пушки. Ось, багато різних кімнат ще додали. І в Енді сьогодні було день народження. Террі забув про... Террі про це не знав або забув. Ось і він образився. Але вже настало. Як вони нагадували, як він його шукав. Ось вже 58 сторінка. Але їм не подзвонив. Знаєте хто? Ну, Носатенко. Носатенко. Який дзвонить приблизно на 30-х сторінках. Ось, наприклад, 13-й поверховий. У нас 37-ма. Далі. 26-й поверховий будинок на дереві. 34-й подзвонив. А на 39-й поверховому будинку на дереві на 36-й сторінки. Вони побачили... Який там розгірдіяж. Ось. І вони туди поїхали. Ось. Ви знаєте, на чому? Зараз. Вони думали, думали, багато думали. Тоді вже вирішили на яєчні, такому літаючій тарілці в формі яйця. Ось, а Террі балувався з машиною зараз. Супермаксувальна машина 5000. Ось. І вони нарешті полетіли.
ось і знайшли там книгу «Розваги з овочем». Ми Пітер Овоченко. Ось вона. Мені цікаво, чи ця книга є, чи ні. А чи це спеціально зробили такого персонажа. Ось. Розповідає, як можна помститися з оцих же овочів. Зварити їх. Там їх можна і посмажити, і поперчити, і їх зняти шкурку, і з'їсти, і пожувати, похрумтіти, і їх побити, і багато чого іншого. Всі вони побачили гусінь, яка могла усе розповісти, тому вони поїхали до Джил. Ось ця дівчинка Джил, кому було цікаво. Ось, але там було все в джунглях, бо вона чомусь не, оце, не підстригала свої кущі та свою оці сади. Ось вони прорубалися, прорубали двері і там усі спали. Бо вона укололась морквиною і заснула. Ось, і вони її будили. І вони придумали, що треба її поцілувати. Не поцілували, не розбудились, бо треба був принц. Ось, і вони побачили вежу, де був принц. Ось, у нього був костюм оцього коня. І він сказав наполовину, що він половину дороги буде їхати, а він другу половину. Ось. Вони поїхали. Спочатку вони зустрілися. Гусінь могла бути небезпека. Ось тому перша була ворона. Він її з'їв. Потім два катки, він їх теж з'їв. Далі, було потім три розлючених носорога, він теж їх з'їв. Потім було три надувних чоловіка, таких рекламних, він їх теж з'їв. Потім було п'ять злих павуків і він їх з'їв. Така дуже цікава книга. Я вам далі не розповім. Читайте і прокачуйте свої мізки, не читайте на російською, а іншими мовами. Ну а всім па-па-па-па!